Згідно інформації, яка подана на сайті міської ради, у Сумах нараховується 120 сховищ на випадок надзвичайної ситуації та майже 300 так званих найпростіших укриттів. Захисні споруди, бомбосховища переважно знаходяться на балансі комунальних або ж приватних підприємств Сум, а найпростіші укриття – у підвалах багатоповерхівок. Питаємо у сумчан, чи знають вони про їх розташування. Ні, не знаю. Таких, не знаю, погріб у нас є. Та цікавилось, мій чоловік був воєнослужащий, ми все знаємо, як це, де ховатися і що робити. От около Барса є настояще бомбоубежище, укриття. Воно розраховане на 300 з лишнім чоловік, навіть більше. Спеціальне приспособлення. На Воскресенській, де була бувша 90-та аптека, во дворі бомбосховище. Воно не таке менше, як в Барсі, але є в центрі міста. На Хімпромі дуже хороше, велике бомбосховище. Там, мабуть, зараз не можу сказати точно, але, мабуть, около 1000 чоловік. Дуже велике. Я вчителі водила бомбосховище там до спортивного комплексу, там, де Барсі. Я вам скажу, там страшне. Дітей водила, і нам сказали, що там сховатися неможливо. Все, це все Радянського Союзу, все. Там хімзащита, там нічого немає. Тому і діти були в шокі, я була в шокі. У понеділок на апаратній нараді при міському голові керівник відділу із питань цивільного захисту повідомив, що всі споруди були обстежені. Місця їх розташування можна подивитись на спеціальній інтерактивній мапі. Її розмістили на сайті міської ради. На карті вказані адреси і навіть кількість людей, яку може вмістити те чи інше укриття. Одне із них, згідно карти, знаходиться у підвальному приміщенні будинку номер 14 по вулиці Харківській. І розраховане воно на 328 людей. Ні, 300 сильні. 300 с лишним не поместится там, подвал маленький. Там хранят велосипеды, рыбацкие снасти. Нет, он не приспособлен никакого укрытия. Я уже не говорю, что что-нибудь серьезное. Это я знаю, потому что я раньше был начальником відділу надзвичайних ситуацій міської ради. У підвалі мешканці будинку зберігають старі речі, і про те, що приміщення має інше призначення, навіть не чули. Про те, що мається на увазі, що десь до війни чи готові? Абсолютно ні. Звичайні підвали, звичайні двері, проходи, нічого абсолютно, ніхто ні до чого не готовить. Вони були зареєстровані, переписані, от, не робили ремонт періодично в них, а потім все це діло розпалось, бомбосховище стало нічейним. Многие пошли под те самые кафе. Вот. Пока сейчас вот обстановка клюнула, вот сейчас начали шевелиться. А до этого никто не обращал внимания, считали, что нам не нужно. А це одне із сховищ, яке має на балансі підприємство СМНВО «Інженіринг». Більшість укриттів заводу розташовані під адміністративними будівлями. Знайти захисні споруди можна за вказівними знаками, які розташовані по території підприємства. На вході також є таблички із необхідними телефонними номерами. У цьому сховищі є інструменти, лопати, ліхтарики, вогнегасники, аптечка, є склад із спецодягом, взуттям і засобами індивідуального захисту. А ще столи, стільчики, лавки. Також є санузел. Есть баки для воды, то есть все, что необходимо на первые двое суток, это то время, на протяжении которого можно находиться. Для зв'язку є телефон, облаштована система вентиляції, як автоматична, так і ручна. Розміститися в такому сховищі можуть до 300 осіб. Загалом на балансі СМНВО є 20 захисних споруд, загальною місткістю 9 тисяч людей. Но принять на даний момент можемо около 4,5 тисяч. Поэтому наше предприятие насчитывает на данный момент приблизительно такое количество сотрудников. Вот. И если в ближайшее время не начать восстанавливать сооружения, которые нуждаются в капитальном ремонте, мы сможем принять только заводчан. А близлежащие районы граждан из этих домов мы не сможем. И если нам городские власти в этом помогут, а мы очень просим, чтобы они помогли, то при восстановлении мы сможем принять еще такое же количество людей, около 4,5 тысяч. Ці сховища були збудовані ще у 60-70-х роках минулого століття, тому і стан їх відповідний. У нас була комплексна перевірка ДСНС, у нас 4 таких сооружения визнані неготовими, к сожалению.
из тех, которые мы сейчас арендуем, 2 готовы и остальные обмежено готовы. Щодо готовності приміщень, то майже по всім переліченим на сайті міської ради об'єктам зазначено, що вони або не готові, або готові обмежено, тобто не повністю. Окрім цього, захисні споруди і укриття розміщені по місту досить нерівномірно. До прикладу, вздовж проспекту Лушпи до озера Чеха та вулиці Інтернаціоналістів взагалі немає жодної захисної споруди або ж тимчасового укриття. Тоня Борзеленко і Андрій Чешенко, АТВ.